подій в Україні та світі дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Шлях до миру. На Луганщині розпочалося розведення військ чи спокійно на Донбасі? Небезпечні калорії. У Дніпрі сильна пожежа на олійному заводі, що спричинило аварію. Терниста дорога до знань. Чому на Миколаївщині дітям доводиться буквально штурмувати автобус, аби дістатися до школи? Шпигуни, спідня білизна та собаки-суперагенти, якими новими подробицями обростає історія про вистеження лідера ІДІЛ. Не так закону ухвалювали, як сварилися. Народні депутати сьогодні півдня з'ясовували стосунки та більше переймалися тим, хто кого образив та чиї інтереси зачепили. Втім, встигали і голосувати про все далі. Товариш президент, таке враження, що думає, що він безсмертний. Там ненароком може зірватися граната. А знаєш, там обстріли бувають абсолютно випадково. Це відео, в якому нардеп від Європейської солідарності говорить про загрозу президенту, вмить розлетілося мережею та пересварило парламент. Сьогодні Софія Федина каже, нікому не погрожувала. Якщо у нас в державі відсутня свобода думки, свобода слова, кожне висловлювання, яке стосується безпеки держави, є сьогодні злочином, то так, але я скажу, що тоді ми скочуємося до тоталітарної держави. В моїх словах не було нічого такого, що може загрожувати президенту, хіба що він боїться дівчат. Та слуги народу всією фракцією стали на захист президента. Це що, вільна думка і свобода слова, коли публічно лунають заклики до заколоту, до добровольців, до ветеранів, до бійців діючої армії під час бойових дій. Заклики до знищення Верховного Головнокомандувача та голови держави. Тому ми, як фракція, вчора почали збір підписів, яким ми звертаємось до правоохоронних органів. У відповідь на це Європейська солідарність обурилась появою нардепа зі «Слуги народу» в ефірі російського телеканалу. Та ситуація, яка сложилась в обществі по формулі Штайнмайера, вона була, скажімо так, вброшена в общество радикально настроєними націоналістами. Те, що стосується депутата Шевченка, вибачте, влаштувати в прямому ефірі російського телеканалу не просто свій спіч, а діалог з Пушиліним, з ватажком, сепаратистом і бойовиком фактично. Це для чого було зроблено? Його фактично обманули в ефірі, ну, завдяки монтажу. Було рішення фракції, що ми не підтримуємо будь-яку участь в передачах російського телебачення. Та обмін люб'язностями продовжили і в сесійній залі під час обговорення законопроєктів. Але тепер до гри підключились і «Голос», і частково «Батьківщина». Коли на розгляд поставили законопроєкт, який надає добровольцям статус учасника бойових дій, про президентську фракцію звинуватили у плагіаті. Мені дуже прикро, що вкрадений закон підписали «Голос» і «Батьківщина». Я сподіваюся, що востаннє в цій залі ми будемо голосувати за плагіат. Питання надання статусу добровольцям – це не питання і не тема для шоу чи політичного піару. В нас нова рада, нові обличчя. Давайте не йти дорогою порожніх обіцянок минулої ради. Зрештою, закон у першому читанні ухвалили, не дивлячись на авторство. А от «Слуги народу» в кулуарах все продовжували виправляти репутаційні втрати. Та тепер відхрещуються від зарплат в конвертах. Саме ця інформація гуляла в ЗМІ весь минулий тиждень. Навіть ми пішли на детектор брехні, щоб спростувати всі ці брехливі звинувачення, що це просто фейк, який був маніпулятивно вкинутий в ЗМІ. Зараз розбираємося, хто його вкинув. Те, що продовжується адміністрування роботи Верховної Ради, це вже не цікаво людям. Людям цікаво завершення війни, цікава ситуація з тарифами. Людям цікава ситуація з можливим введенням цього так званого закону про ринок землі. І ці питання, які турбують кожен день кожного українця. А те, що проходять в парламенті, продовжується адміністрування, ну, сьогодні насичений порядок денний, 28 законів. Ми будемо сьогодні підтримувати, ми підтримуємо законопроект власного авторства нашої фракції, який створює кримінальну відповідальність за кнопкодавство, тому що «Слуга народу» вже там
майже всі кнопкодавлі. Зрештою, нардепи погодились на запровадження кримінальної відповідальності за кнопкодавство. Депутати-порушники змушені тепер платити штрафи. За неособисте голосування доведеться викласти не одну тисячу гривень. Проте в ефективне втілення ідеї не вірять і самі обранці. Те, що ми придумаємо зараз зі штрафами, кримінальними відповідальностями, це нонсенс, який не буде працювати. Якщо ми хочемо вирішити питання з кнопкодавством, це має бути сенс закону. Ключове питання – це зробити так, щоб народний депутат не міг зайти в зал або вийти з залу інакше, як за магнітною карткою, яка ідентифікує його особу, є карткою для голосування. Окрім власної дисципліни, нардепи приділили увагу і соціальним законопроектам. Та якщо у перші тижні був турборежим і боротьба ідей, то зараз – сповільнена робота і внутрішні особисті суперечності. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Олексій Шматов. Подробиці – телеканал «Інтер». В Луганщині розпочалося розведення військ у районі Золотого. Це підтвердили у штабі операції об'єднаних сил. Тим часом спецпредставник ОБСЄ у Мінську Мартін Садік повідомив, що незабаром готується великий обмін полоненими. Що зараз відбувається на Донбасі, дивіться у матеріалі. Розведення військ у Золотому-4 для журналістів стало справжньою несподіванкою. Зранку на сторінці штабу операцій об'єднаних сил з'явилось бойове зведення. У повідомленні зазначили про порушення тиші та обстріли з великокаліберних кулеметів. Це б мало означати, розведення мають відкласти ще на тиждень. Втім же, опівдні те, що відбулось розведення сил, визнав президент. Розведення відбувається в Донецькій демобільній пострілі. Це в Катерині, це я там був. Все спокійно, ми всі контролюємо. Все буде спокійно. Таку ж інформацію озвучив і міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Зараз відбувається відведення з Золотого. Якщо ми з Золотого розведемо сьогодні, завтра, післязавтра, оскільки там дні потрібні, ми зможемо перейти до Петрівського, коли достане сьомий день. І Петрівський буде закритий. Ну, я сподіваюся, ще 7-10 днів. Якщо це відбудеться і не буде обстрілів, тоді буде відкрити весь шлях до нормандійського зустрічі. Під вечір у штабі операцій об'єднаних сил зібрали брифінг. Втім, подробиць про хід розведення не надали. Тільки зазначили, вся інформація після завершення процедури. Військові наголосили на тому, що у Золотому залишаються поліцейські, які мають забезпечити порядок і охорону населення. В 12-й годині розпочався процес розведення з обох сторін, дзеркально. Як це відбувалося? В 12-й годині з обох сторін були випущені ракети білого кольору. Через 15 хвилин, 12-15, були випущені ракети зеленого кольору. І в 12-й годині 20 хвилин почалося практичне розведення сил і засобів з обох сторін в дзеркальному порядку під контролем представників спеціального СЦКК і спеціальні моніторингові місії ОБСЄ. Розведення сил позитивно сприйняли у Мінську. На зустрічі тристоронньої контактної групи зазначили, що події у Золотому відкривають шлях до зустрічі у нормандському форматі на найвищому рівні. У ТГК очікують на початок розведення сил у Петрівському за умови дотримання семиденної тиші, зазначила прес-секретар керівника української делегації Дарка Оліфер. Врегулювання політичного блоку мінських угод можливо лише після повного вирішення безпекових питань, йдеться у заяві. На розведення сил у Петрівському чекають і в ОБСЄ. Втім, спецпредставник моніторингової групи Мартін Садік зазначив, хоча кількість обстрілів зменшилась, ситуація на лінії розмежування залишається складною. Олександр Васильченко, подробиці, телеканал «Інтер». Розведення військ у Золотому та Петрівському підтримали в опозиційній платформі «За життя».Ополісилі вважають, що дотримання режиму тиші знизить напруженість по обидва боки лінії зіткнення, а також стане підґрунтям для проведення зустрічі лідерів у нормандському форматі. Прямий діалог між сторонами у партії називають єдиним можливим способом припинення конфлікту. Коли стає питання про мирення, треба буде принциповим. Прийняли рішення розводити війська? Давайте їх розводити. Всі люди цього хочуть. Це прямий шлях до миру. А не треба йти на поводу частини націоналістичних партій, які використовують цю тему для того, щоб підвищити свій рейтинг. Тим часом у прифронтовому Маріуполі розпочався міжнародний інвестиційний форум. У місто з'їхалися представники 70 світових компаній. Які проекти обговорювали та чи підтримують розвиток нашої економіки іноземні інвестори, усі подробиці знає Ігор Левонок.
Маріуполь. За 20 кілометрів від лінії розмежування стартує міжнародний інвестиційний форум. Головна економічна подія року. Серед учасників понад 70 компаній зі світовими іменами. Міністри й дипломати, солідний десант банкірів і бізнесменів. Представники 45 держав світу, а це країни ЄС, Азії, Сполучені Штати, Швейцарія, Японія та Канада. Інвестиційний форум у Маріуполі – масштабна подія, на яку зібралося близько 500 учасників. Це представники української влади та бізнесу. Обговорюють розвиток регіонів, інвестиційний клімат в Україні. Серед цікавинок заходу – можливість стартапу. Кожен інвестор матиме змогу за 2 хвилини презентувати свої проекти президентові України. Ми зменшуємо роль держави в економіці там, де вона не є ефективною. Приватизація, дерегуляція, держава в смартфоні. Всі ці ініціативи дозволять бізнесу розправити крила та дихати на повні груди. Тут хороша формула, нова формула. Це пряме спілкування з правительством, в тому числі з президентом, з прем'єр-міністром. Ми можемо задавати питання, ми можемо отримати ще чіткі відповіді. Тому ми знаходимося тут, щоб ми були в контакті з усіма інвесторами, з усіма бізнесменами, які є в Україні. У рамках форуму влада та бізнес підписали понад 10 меморандумів щодо інвестицій у різні галузі економіки. Містобудування, транспорт, інфраструктура, екологія та енергетика. Держава зобов'язується створити рівні умови для інвесторів. Одна з найбільших світових компаній інвесторів підписувала угоду про інвестиції в Україні. І ця угода, вона була, звичайно, про великі гроші, але що в ній дуже цікаве, що в цій угоді було 2 сторінки про війну і 44 сторінки про корупцію. Оці 44 сторінки мають піти в історію. Однією з перших керівник уряду підписав угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку щодо фінансування ремонту регіональних доріг. Перший транш 300 мільйонів євро має надійти вже на початку наступного року. Очікуваний результат форуму – близько 10 мільярдів доларів прямих інвестицій в економіку України. Із Маріуполя Ігор Левинок, Вадим Ривун, Іван Шеремет. Подробиці – телеканал «Інтер». Із фронтового міста Маріуполь перетворився на одне з найбезпечніших в Україні. Про це в кулуарах інвестиційного форуму заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, порівнюючи стан міста 5 років тому і зараз. Він наголосив, тут відбуваються економічні та інвестиційні зрушення. На форумі понад 100 інвесторів, готових вкладати гроші у цей регіон. Тут буде представлено кластер інвестиційних проєктів. Тут багато мої колеги, наприклад, французи, объявят об очень прекрасном проекте, который у нас есть по обеспечению водоснабжения и так дальше. Это очень позитивный месседж. Но город, в котором много проблем и огромный есть потенциал. Проблемы некоторые зависят от нас, некоторые от международников, их я озвучил вчера на кабинете министров. Это ограничение возможностей при кредитовании субъектов предпринимательской деятельности, которые находятся в Мариуполе, они не могут сдавать свое имущество в залог, потому что Нацбанк поставил слишком высокие категории риска. Это сдерживает инвестирование. Відкриту ділянку траси Запоріжжя-Маріуполь капітально відремонтували. 135 кілометрів шляху в Донецькій та Запорізькій областях. На все знадобилося лише 3 місяці. Якість робіт проінспектував і президент України. Глава держави сів за кермо та проїхався відновленою дорогою. Траса Бруспіль-Маріуполь має для Донеччини стратегічне значення. Вона є головною транспортною артерією, що сполучає портове місто Маріуполь із Запорізькою областю, а також є одним із головних напрямків руху до зони проведення операції об'єднаних сил. 60 кілометрів цієї дороги було побудовано, наскільки мені відомо, 3 роки. 3 роки їх будували, 70 років, а зараз за 3 місяці побудували 130 кілометрів траси, дуже важливої, Запоріжжя-Маріуполь. Ну, якщо всі дороги ми будемо там будувати, ми встигнемо за 4 роки, за 4,5 роки побудувати найважливіші траси нашої країни. І з'єднаємо, об'єднаємо країну. Об'єднаємо не тільки всіх людей, те, що ми говоримо, об'єднаємо і інфраструктуру. Це найважливіше.
Зупинити приватизацію вимагає опозиційна платформа «За життя». У Політсилі пропонують за участю опозиції створити новий список стратегічних українських підприємств, які не підпадають під продаж. Також у опозиційній платформі «За життя» наголосили, що Україна має достатній економічний та кадровий потенціал, аби подолати кризу, не пускаючи з молотка держвласність. Пакет відповідних законодавчих ініціатив та поправок до бюджету уже підготували. У Дніпрі успішно стартував опалювальний сезон. Почала працювати більшість котелень. Перевірити одну з них приїхав міський голова Борис Філатов. За словами мера, аби тепло в домівках з'являлося вчасно та без перебоїв, у місті провели муніципальну реформу. На програми з енергоефективності та енергоощадності з міської скарбниці виділили понад мільярд гривень. За ці гроші змогли замінити 70 кілометрів теплотрас, які були майже у непридатному стані, модернізували котельні багатьох дитячих садків та лікарень. Після таких реформ Дніпро став лідером з енергоефективності та енергоощадності в бюджетній сфері. Ми займаємося модернізацією сітей, займаємося модернізацією обладнання, займаємося модернізацією котельних. В місті діє ще ряд програм по енергозбереженню, по енергоефективності, які, во-первых, направлені на підприємства бюджетної сфери, а крім того, ми ще йдемо на зустріч гражданам, нашим землякам. Ми кожен рік робимо все краще запуски, все краще, більше об'ємів робіт, проводимо заміну насосного обладнання, реконструкцію котлов, заміну котлов, заміну сітей. Ми на даному етапі порядка 60% ми проводимо на об'єктах, вже провели реконструкцію і модернізацію різного роду обладнання. У Києві затримали головного спеціаліста Нацбанку за хабар у 50 тисяч доларів. Про це повідомили у прокуратурі Києва. Працівник вимагав від приватного підприємця гроші за видачу ліцензії на обмін валют. Чоловіка затримали прямо біля будівлі НБУ на Печерську під час передачі частини грошей. Співробітнику Нацбанку готують повідомлення про підозру. Потужний вибух пролунав у Дніпрі минулої ночі. Він стався внаслідок пожежі на підприємстві з вироблення олії. Постраждалих немає. Подробиці події з'ясовували мої колеги. Потужний вибух прогримів близько 22 години на лівому березі Дніпра у промисловій зоні. Цей момент зафільмували камери спостереження. Вогонь було видно за кілька десятків кілометрів. Вибух відчули і місцеві мешканці. Кажуть, тремтіли решітки на вікнах будинків. Тетяна живе за 4 кілометри від місця події. В квартирі я услышала, як будто таке відчуття було, що мені ударились по решітці. І просто як розклад грома був. Вибух стався на одному із заводів, що виробляє олію. Зайнялися склади, де зберігають відходи, насіння соняшнику, так званий шрот. У результаті пошкодження стіни та покрівля на площі 4 тисячі квадратних метрів. У сусідніх будівлях із вікон повилітали скло. На підприємстві ситуацію коментують стримано, слова «вибух» взагалі уникають. На даний момент на підприємстві ведуться пусконаводочні роботи. Вийшла зі строю, на наш взгляд, ми зараз в ситуації розбираємося, автоматика, що є причиною остановки вентиляції і аспіраційної системи. Накопилась маслічна пиль, що являлася причиною хлопка. Підприємство розпочало роботу лише на початку цього року. Рятувальники ще не встигли провести планову перевірку. Після подій цієї ночі з'ясувалося, на заводі значні проблеми з технікою безпеки, особливо з витяжкою. Предполагаема причина вибуху – це пилівоздушна суміш шроту і несправна вентиляція в складі. Зараз ведуться слідчі дії, виясняється, могло бути всяке. І електрика, і статична напруга, і розглядається декілька варіантів. За фактом вибуху поліції відкрили кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки під час виконання робіт підвищеної небезпеки. Вказана стаття передбачає штраф від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, виправні роботи на строк до 2 років або обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади або ж займатися певною діяльністю або без такого. Поки ж триває досудове розслідування, завод продовжує працювати. Олена Мандалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. Сьогодні у Всесвітній день боротьби з інсультом у Черкасах медики провели спеціальну акцію. Усім охочим пропонували з'ясувати, чи є у них ризик стати жертвою хвороби. Усе бачив Станіслав Кухарчук.
Вже 10-й день Світлана Данилівна не відходить від ліжка чоловіка. До обласної лікарні його привезли у напівпритомному стані з підозрою на інсульт. І це вже другий за останній рік. Попереднього разу чоловік ще зміг оговтатись. Нині ж лікарі прогнозів не дають. Це так все мгновенно відбувається. Чоловік утром встав, зробив зарядку, позавтракав, сів в крісло, раз і все. Я забрала всю сторону. Річ, ні ходити, ні говорити. Пам'ять повністю, навіть не знав, як його звати. Таких пацієнтів до обласної лікарні щомісяця потрапляє десятки. Інсульт не жаліє ані старих, ані молодих. Здебільшого люди звертаються по допомогу із запізненням, бо не всі звертають увагу на симптоми підступної хвороби. Це частина акції до Всесвітнього дня боротьби з інсультом, яку влаштували черкаські медики у холі обласної лікарні. Всім охочим студенти Черкаської медакадемії пропонують зважитись, виміряти тиск та дізнатися, чи потрапляють у групу ризику. Владиславу немає 30, тому хлопець впевнений, що інсульт йому не страшний. До медиків підійшов із цікавості. Чому цікаво? Тому що я не ходжу до врачів кожного дня, а тут така можливість. Щоб не провіритись. Та як виявилось, тиск у Владислава підвищений 130 на 90, тож медики радять звернутися до лікаря. Так, це є ризиком, якщо людина хворіє часто на артеріальну гіпертензію, тобто стабільний тиск підвищений, це може спровокувати раптовий виникає інсульт. Інсульт називають чумою 21-го століття. Кількість захворювань з кожним роком зростає, наголошують лікарі. Тільки по Черкаській області від початку 2019 року зафіксували 4 тисячі випадків інсульту. З них 1000 – смертельні. Інсульт не болить. Він іноді трапляється в нічний час, і людина прокидається вже з симптомами порушення мозкового кровообігу. Але коли виникають головні болі періодично, коли виникає особливо шум в голові, головокружіння, якісь періоди затерпання, руки, ноги, важко зосередитись, важко говорити в певні періоди. Це вже признаки недостатності мозкового кровообігу. Причиною ж інсульту може бути спадковість, згубні звички та погане харчування. Тому медики радять не нехтувати своїм здоров'ям і за перших ознак хвороби одразу викликати швидку. Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Подробиці. Телеканал «Інтер», Черкаси. У тисні з відтоптаними ногами та порваними куртками. Так, школярі одного із сіл на Миколаївщині щодня добираються на навчання. Чому дітей не можуть забезпечити автобусами, дізнавалися наші кореспонденти. О пів на 7 ранку на зупинці у селі Капустине збираються люди. Всім треба до обласного центру. Комусь на базарі з товаром, комусь на роботу, ну а дітям – до школи. Цього разу, кажуть пасажири, пощастило. Автобус подали великий. Зазвичай до салону заходить до півсотні людей. На дітей особливої уваги ніхто не звертає. Ні, стоять. Тобто їм ніхто не вступає в місто. Неудобно їхати, толкаємося. Іноді плохо становиться. Мене, виходить, зажали на спинку, ну, на цей... На кресло там, де автобусі, і мені прийшлося, коли я була в школі, прийшлося йти до медсестри, тому що мені сильно болить живот. Коли ти добираєшся, може рука болить, тому що тяжкий портфель держиш, може хтось на ногу наступити. У Капустиному є лише початкова школа, тож здобувати повну середню освіту доводиться деінде. Двоє синів Тетяни Гончар навчаються у Миколаєві. Діти щодня їздять рейсовим автобусом. Хоч це і витрушує кишені, іншого варіанту жінка не бачить. Менше, ніж полтиннику, в основному дітям не дають, тому що дитина їде майже на цілий день. Загалом у Капустиному 33 школяра. Про спеціалізований автобус для дітей селяни мріють давно. Зверталися вже і до місцевої влади, і до президента. Районна влада сказала, що це наша забаганка, щоб наші діти навчалися в місті Миколаїв. Нам до миколаївських шкіл найдальше знаходиться 10 кілометрів, а те, що вони нам пропонують в межах Вітовського району, це 8 кілометрів.
Це якщо з пересадками там добиратися, це найтяжчий буде маршрут. І 15. У департаменті освіти Миколаївської облради пояснили, влітку на регіон виділили більше 20 шкільних автобусів, у тому числі й в Вітовському районі. Обласна влада, обласна державна адміністрація, департамент освіти свої повноваження виконали. Ми закупили автобуси для того, щоб діти перевозилися якісно до навчальних закладів. Відповідальність кожної, за законом України про освіту, відповідальність за створення належних умов для навчання всього і здійснення освітнього процесу – це відповідальність органів місцевого самоврядування. Та пустити омріяний автобус у районі наразі не готові. За законом він може обслуговувати лише школи району. Батьки ж переводити своїх дітей з навчальних закладів Миколаєва відмовилися. Організаційні моменти всі підготовлені. І з призначенням водія, і з виділенням коштів. Але нема поки що законної підстави для того, щоб фінансувати цей автобус. І поки в райдержадміністрації збираються внести зміни до обласної програми «Шкільний автобус», а в департаменті освіти обіцяють знайти компромісне рішення, діти вимушені їздити рейсовим автобусом. Артем Антоненко, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці, телеканал «Інтер», Миколаївська область. Нову водолазну школу презентували сьогодні журналістам в Одесі. Днями її відкрили на базі українських військово-морських сил. Про систему підготовки розкажуть мої колеги. Це перший набір слухачів новоствореної водолазної школи військово-морських сил України. Серед них – військовослужбовці та представники правоохоронних органів. Спочатку 4 тижні теоретичних занять, занурювання у звичайному басейні, а потім практика на відкритій воді. Станцію підготовки організували у практичної гавані в Одесі. За основу ми взяли програму водолазної підготовки ВМС Великобританії. Тому повністю те, що сьогодні ви бачили на водолазній станції, воно відповідає міжнародним стандартам та стандартам країн НАТО. Курсанти відпрацьовують дії, які в подальшому зможуть використовувати у пошуково-рятувальних операціях при знищенні вибухонебезпечних предметів, обстеженні причалів чи ремонті пошкоджень корабля. Але головна вправа наразі – маневри під водою. При цьому деякі комплекти водолазного спорядження мають спеціальне взуття вагою 8 кілограмів. Водолаз, який на важких ботах, виконує завдання з монтування трубопроводу. От під водою у них знаходяться тренажери. Водолази ж, які на ластах, відпрацьовують переміщення під водою за допомогою сигналів. Сигналами обмінюються за допомогою спеціального канату. На березі його тримає страхувальний водолаз, поки його напарник під водою отримає завдання – рухатись вперед, в бік чи назад. Він мені дав знак, того, що він на ґрунті, самопочуття в нього добре. Зараз чекаю, поки він знайде об'єкт і дасть мені сигнал, щоб я йому подав інструмент. Курсанти кажуть, головне тут не лише фізична підготовка. Важливо перебороти страх та впоратися із панікою та стресом під водою. Роботу виконати. Стой на місці. Самочувствие все добре. Понимаете, есть под водой может случиться все. Нас учат, потихоньку подводят к тому, какие могут быть ситуации под водой, как с ними бороться. Загалом навчання триває 2 місяці. Протягом цього терміну курсанти мають відпрацювати 650 хвилин під водою. Наступного року новостворена водолазна школа отримає окремий навчально-тренувальний комплекс, який матиме повний спектр сучасного обладнання, тренажерів і басейнів. Його побудують тут, на військовому причалі. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Нові подробиці справи про 39 загиблих біженців у вантажівці у Британії. Затримано ще 4 підозрюваних, цього разу з В'єтнаму. Тамтешня поліція вважає їх організаторами нелегальних перевезень за кордон. Затримані можуть мати і стосунок до сумнозвісної вантажівки. Нагадаю, фуру-холодильник з тілами виявили минулого тижня в графстві Есекс. Поліція Британії у цій справі вже затримала 5 людей, 2 із них відпустили під заставу. Під вартою залишається водій вантажівки, йому висунуло обвинувачення у ненавмисному вбивстві. Найближчого соратника Абу Бакра аль-Багдаді ліквідували американські спецпризначенці. Про це Дональд Трамп повідомив на своїй сторінці у Твіттері. Додав, що вбитий терорист міг стати наступним лідером Ісламської держави. Тим часом тіло аль-Багдаді поховали. Нові подробиці операції з його ліквідації – далі. Останки ватажка ісламської держави Абу Бакра аль-Багдаді поховали в морі. Про це повідомили в Пентагоні. 2011 року так само вчинили з тілом Усами Бін Ладена, лідера Аль-Каїди. Такий спосіб обирають, щоб не перетворювати могилу терориста на місце паломництва його сподвижників.
Останки тіла Аль-Багдаді спершу передали фахівцям, які після ДНК-експертизи підтвердили особу терориста. Потім його поховали належним чином. Про свою головну роль у вистеженні найбільш розшукуваного чоловіка у світі заявили представники курдських сирійських демократичних сил. Там повідомили, що знайти Аль-Багдаді допоміг їхній шпигун, викрав нижню білизну терориста номер один. Особу лідера ІДІЛ підтвердили, зіставивши зразки ДНК із базою даних. І передали інформацію Сполученим Штатам. А у Вашингтоні кажуть, шпигун був американський і наголошують, самі вистежили терориста. Нагадаю, Багдаді переховувався в сирійській провінції Ідліб. Під час штурму він підірвав себе і трьох своїх дітей. Постраждав також собака-спецпризначенець із елітної американської групи «Дельта». Пес переслідував Багдаді, коли той тікав підземним тунелем. Фото тварини опублікував у Твіттері Дональд Трамп. Написав, що собака чудово впорався з роботою. Службовий собака зазнав легкого поранення. Зараз його лікують. Уся інформація про тварину засекречена задля її безпеки. Абубакр Аль-Багдаді був лідером Аль-Каїди в Іраку. Потім приєднався до терористів ІДІЛ і 2014-го проголосив халіфат у Сирії та Іраку. Останнім часом його роль в угрупованні була радше символічною. Сполучені Штати полювали на Багдаді з 2011-го. За цей час у ЗМІ не раз з'являлася інформація про загибель терориста номер один, яку згодом спростовували. Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер. Лісові пожежі в Каліфорнії дісталися престижного району Брентвуд у Лос-Анджелесі. Місцеві жителі, серед яких чимало світових знаменитостей, покидають свої маєтки. Так екстрено пакувати речі був змушений Арнольд Шварценеггер та зірка бейсболу Леброн Джеймс. 5 будинків вигоріло, про постраждалих нічого не відомо. Лісові пожежі не вщухають. У Каліфорнії понад 2 тижні майже 200 тисяч жителів штату евакуювали. 1,5 мільйона людей залишилися без електроенергії. Ми не можемо дозволити людям повернутися додому, оскільки пориви вітру не припиняються. Вже перевершено рекордні пожежі 1961 року. Будьте готові, що ще мінімум 2 доби евакуйовані не зможуть знову заселитися у свої домівки. Гаряче сьогодні і у Вашингтоні. Там готуються голосувати щодо резолюції про імпічмент Трампа. Чим це насправді загрожує президентові США і що на це скажуть у Білому домі? Відповіді дізнаємося від Дмитра Новченка. Артпідготовку закінчено. Вже найближчими днями, ймовірно, навіть післязавтра, нижня палата Конгресу вперше проголосує за резолюцію щодо імпічменту. Це ще не спроба усунути Дональда Трампа від влади, а крок до того, щоб заблокувати спроби Білого Дому протидіяти розслідуванню. Спікер нижньої палати Ненсі Пелосі переконана, формальна резолюція дозволить уникнути всіх сумнівів. Чи може Білий Дім не надавати Конгресу документи, як постійно робиться зараз? Чи може забороняти чиновникам не приходити на конгресові засідання, як знову ж таки вчиняє зараз? І для конгресменів це принциповий момент, адже досі багато хто ігнорує їхні повістки. Так, напередодні не прийшов ключовий свідок Чарльз Куперман, заступник колишнього радника з нацбезпеки Джона Болтона. Використав юридичну хитрість, подав позов до суду, щоб Феміда визначила, чи повинен він приходити і свідчити під присягою. У Конгресі тут же звинуватили Трампа, мовляв, це він намагається не дати озвучити обвинувальні свідчення. Ми не дозволимо Білому Дому гальмувати наше розслідування. Будь-яка протидія, будь-які намагання не дати Конгресу, а значить і американському народу дізнатися більше про правопорушення президента, тільки підтверджують його спроби протидіяти Конгресу. Трамп у відповідь накинувся з критикою на конгресмена, назвавши його самого найголовнішим інформатором і корупціонером. Те, що робить Адам Шиф, ми ніколи не забудемо. Він спотворив мою розмову. Це підробка і фальсифікація. Це все шахрайство. І таким людям не можна дозволити уникнути відповідальності. Але конгресмени приберегли ще одного свідка, який особисто чув розмову Трампа і Зеленського. Свідчення повинен тепер дати ключовий співробітник Радбезу США Олександр Віндман. Преса отримала чорнетку заяви чиновника Конгресу, з якої стає зрозумілим, він скаже, що не є тим загадковим скаржником, з інформацією якого і почалося розслідування щодо імпічменту, він не знає, хто це. Втім, звинуватить Дональда Трампа у підриві національної безпеки. І для громадської думки це принциповий момент, адже вперше співробітник не Державного департаменту, а Білого Дому публічно звинувачуватиме президента.
Білий Дім у відповідь вчергове заявляє про незаконність всього, що роблять конгресмени. Прес-секретар Білого Дому Стефані Грішем розіслала заяву, в якій наполягає, оскільки перше голосування щодо імпічменту відбудеться тільки зараз, то все, що робили до цього, всі ці слухання в комітетах, нелегітимні. Але юридичні невідповідності, навіть якщо вони і є, а питання це спірне, противників Трампа давно вже не бентежить. А значить, цей тиждень принесе ще більше гучних звинувачень на адресу президента США. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Євросоюзі з наступного року з'явиться посада генерального прокурора. Відомство боротиметься з ухиленням від сплати податків у ЄС, яке, за різними оцінками, сягає десятки мільярдів євро. Хто очолить відомство, розкаже Олена Абрамович. Новостворене відомство має розпочати роботу наступного року. Майбутнє. Генпрокурор Євросоюзу гучних обіцянок не любить давати. Наголошує, у демократичних країнах суди, оскарження рішення і різного роду апеляції тривають довго. Тож ефект від запуску Європейської прокуратури суспільство відчує немиттєво. Що стосується очікувань, люди повинні розуміти, що справжні результати ми отримаємо лише через 2-3 роки, як тільки з'являться остаточні вироки судів. На мою думку, лише після цього можна одержати достовірні результати. Розслідувати генпрокурор ЄС має зловживання європейськими коштами. Цим, насправді, останні 20 років уже займається антикорупційне бюро ОЛАФ. Проте рішення відомства лише рекомендаційні. Нова генеральна прокуратура матиме право давати розпорядження правоохоронцям країн ЄС. Про необхідність створення такого впливового органу в Брюсселі заговорили ще 3 роки тому. Сильна європейська прокуратура дозволить повернути кошти на шахрайстві з податком на додану вартість. Сума загального шахрайства з ПДВ у Європі може скласти 50 мільярдів євро. Створення органу підтримали не всі члени ЄС. Поза клубом лишились Угорщина, Польща, Швеція, Ірландія та Данія. Дискусії, хто обійме головну посаду, тривали майже рік. Зрештою, затвердили Лауру Кевеші, яка отримала безцінний досвід, очолюючи антикорупційні органи в рідній Румунії. Безумовно, буде тиск, коли розпочнуться розслідування щодо інституцій та прокурорів. І давайте не забувати, що люди, які використовують європейські кошти, це, як правило, бізнесмени. Деякі з них дуже впливові. Але я добре підготовлена до цього і впевнена в своїх силах. За час на посаді в Румунії Кевеші порушила більше 1000 кримінальних справ щодо корупціонерів усіх рівнів. Найбільшла увагою і брата екс-президента, який призначив її на посаду. Згодом Кевеші відправили у відставку, звинувативши в незаконному прослуховуванні. Румунська влада блокувала її призначення на посаду європейського прокурора. Та врешті міністри ЄС відстояли та затвердили її кандидатуру. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Велика Британія на порозі дочасних парламентських виборів. До цього призвело протистояння гілок влади в питанні Брекзиту. Які шанси дострокового волевиявлення і коли його проведуть, розкаже Світлана Чернецька, вона у Лондоні. Та ми всі можемо так реагувати, але дехто тут намагається справді працювати. Ще один емоційний та насичений день у британському парламенті. Обговорюють можливість дочасних виборів. Це вже 4-та спроба. Після попередніх провальних голосувань прем'єр вирішив схитрувати. Борис Джонсон запропонував депутатам законопроект про дострокове волевиявлення. Для його ухвалення потрібна проста більшість, а не 2/3 голосів, як за попередніх голосувань. Залишився тільки один шлях до відновлення тієї високої поваги, яку завжди мала наша демократія, а також для відновлення поваги до парламенту. Це нарешті запропонувати людям оцінити нашу діяльність. Дуже вчасно свою думку змінила головна опозиційна партія. Ще вчора лейбористи не хотіли дочасних виборів, але сьогодні вирішили підтримати цю ідею. Ми завжди наполягали, що воліємо виборів, та ж ніяк не хотіло допустити виходу країни з ЄС без угоди. Тож тепер, коли маємо підтвердження від усіх 28 країн євроспільноти, що Брекзит відтерміновується, ми готові запустити найбільшу в нашій історії виборчу кампанію. Щоправда, більша частина лейбористів виступає проти виборів. Так само проти депутати з Північної Ірландії та Вельсу, а також незалежні парламентарії. А ось ліберальні демократи і шотландські націоналісти можливе проведення передчасного волевиявлення підтримують.
Звичайно, ми радше би хотіли другого референдуму з Брекзиту. Це в ідеалі. Та оскільки таке не надто вірогідне, ми візьмемо участь у виборах із дуже сильною позицією – зупинити розлучення з ЄС. І якщо здобудемо більшість, то першого ж дня на посаді прем'єр-міністра я скасую рішення про вихід з єврозони. Також опозиція хоче знизити віковий поріг виборців до 16 років замість 18 і дозволити голосувати європейцям, які прожили у Великій Британії понад 5 років, адже сподіваються на підтримку молоді та експатріантів. Наразі, за прогнозами, керівна консервативна партія має найбільше шансів виграти вибори та сформувати уряд на чолі із Борисом Джонсоном. Але наступний місяць агітації може кардинально вплинути на результат волевиявлення. А ще багато залежатиме від явки, а вона може бути значно нижчою, ніж зазвичай, у холодний грудневий день. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Дорогий Брекзит, дороге відтермінування у Великій Британії відправляться на переплавлення монети, які виготовили до раніше запланованого на 31 жовтня виходу Королівства з Євросоюзу. Оскільки процедуру відклали на 3 місяці, партія новеньких 50 пенсів так і не побуває в обігу. 10 мільйонів монет спишуть і переплавлять, аби вже після Брекзиту виготовити пам'ятні грошові знаки з точною датою. Рівно 90 років тому сталася подія, яка спровокувала найбільшу та найтривалішу економічну кризу в історії Західного світу. Обвалився фондовий ринок на Уолл-стріт. Чому це сталося та якими були наслідки у нашому матеріалі? Хмарочоси, джаз і дорогі автомобілі. У буремні 20-ті Америка процвітала. Після Першої світової у Штатах почався промисловий бум. Люди масово купували цінні папери, вартість яких постійно зростала, часом навіть залізаючи у борги. 24 жовтня 1929-го увійшло в історію Уолл-стріт як чорний четвер. Фінансова бульбашка, що росла роками, глуснула. Ціни на акції стрімко почали падати. Інвестори взялися продавати їх, щоб встигнути позбутися паперів, доки ті остаточно не знеціняться. Це спричинило ще більше падіння і паніку на біржі. Тисячі людей у відчаї збиралися на Уолл-стріт, чекаючи на зростання котувань. 29 жовтня у чорний вівторок було продано рекордну кількість акцій. Цей день став найгіршим в історії американської фондової біржі. Загалом за тиждень лихоманки ринок цінних паперів втратив 30 мільярдів доларів. Більше, ніж витрати уряду Сполучених Штатів у Першій світовій. Мільйони громадян втратили статки, залишилися без роботи і житла. Банки і підприємства збанкрутували. Цей момент називають початком Великої депресії, яка зачепила не тільки США, а весь Західний світ. І завершилася лише після Другої світової війни. Як міністр економіки Німеччини опинився у лікарні, скільки часу треба на те, аби підкорити всі найвищі гори світу, та чому на Британському острові вирішили знищити усіх мишей? Про це та інше далі в нашому огляді. Небезпечна робота. Міністр економіки Німеччини Петер Альтмаєр упав зі сходів на виставці цифрових технологій у Дортмунді. За словами очевидців, чоловік, виголосивши промову на відкритті події, спускався зі сцени, коли спіткнувся і впав. Його доправили до лікарні, з яким діагнозом поки невідомо. Смерть на верхівці промислового димаря. У британському місті Карлайл загинув чоловік, який застряг донизу головою на 90-метровій труби закинутої текстильної фабрики. Рятувальна операція затягнулася на 15 годин. Коли до чоловіка дісталися альпіністи, той був уже мертвий. Відомо, що жертві було близько 50 років. Родичам сповістили про трагедію. Як чоловік опинився на верхівці труби, встановлює поліція. Відпочинок за сценарієм фільму жахів. В Австралії на 2 британських мандрівників напала акула. Інцидент стався на популярному серед туристів острові Вітсандей. Хижак атакував чоловіків, коли ті плавали під водою з масками. Один втратив ступню, в іншого численні травми. Обох забрали до лікарні. Потужний землетрус сколихнув Філіппіни. Підземні поштовхи магнітудою 6,6 вразили провінцію Катабато на острові Мінданао, спровокувавши зсув ґрунту. 9 місцевих жителів загинули, понад 400 постраждали. Людей буквально засипало уламками будівель. У багатьох районах пошкоджена інфраструктура, що викликало перебої з електропостачанням. Це вже другий сильний землетрус на цьому острові за останній місяць.
Висотний рекорд. Альпініст із Непалу піднявся на 14 найбільших вершин. Усі восьмитисячники світу підкорив Нірмал Пуржа, відомий під псевдонімом Німс. Причому зробив це за трохи більше, як 6 місяців. Попередній рекорд становить понад 7 років. Колишній британський військовий Пуржа увійшов до списку 40 альпіністів, яким підкорилися усі найбільші гірські вершини. Дорога зуба. Британський музикант Стівен Морріс забув у приміській електричці антикварну скрипку вартістю 250 000 фунтів. Чоловік прямував з Лондона в передмістя, коли вийшов на станції без інструмента. Скрипці понад 300 років. Це робота австрійського майстра Давида Текхлера. Її вже тиждень шукає транспортна поліція Британії. Знищити мишей, врятувати птахів. Така радикальна місія постала перед орнітологами на британському острові Гоф. Там гніздиться колонія рідкісних трістанських альбатросів. Однак вона опинилася на межі зникнення через гризунів. Миші на острів потрапили разом з людиною і адаптувалися до нового середовища. Їдять яйця альбатросів і нападають на самих птахів. Гризунів, які з часом видозмінилися і стали більшими удвічі, знищать за допомогою отрути, котру скинуть на острів з вертольота. Операція запланована на наступний рік. Її фінансують з державного бюджету. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.